по-своєму любить своє місто. Хтось за те, що народився в ньому, хтось за його мальовничі куточки. Ми вирішили спитати у хмельничан, чому вони люблять Хмельницький. Ну, щоб багато машин електронних було і все по-хлопчачому. Сучасне місто відновлюється. Порівняно, наприклад, з іншими містами, то мені, напевно, найбільше імпонує Хмельницький. Ну, от парк у вас є гарний, на пляжі бачу, там людей багато, але я туди ще не ходила. А взагалі тут є куди піти, в кінотеатр, от кінотеатри я знаю, тут гарні. Ну і взагалі, тут є де відпочити, якщо хто має бажання, то знайти можна завжди. Дуже зелений. Мені приходилось бути літом в це час в Харкові, там все жовте стоїть. Трави там вообще нет. А Хмельницкий самый зеленый. Недаром он называется зеленым сердцем Украины. Вот. Ну и дождей у нас здесь попадает немножко больше, чем в других местах. Вот. Так что будем надеяться, что он у нас останется дальше самым чистым городом. Дай Бог, чтобы у нас сделали дороги. И мы тогда будем самым привлекательным городом. Я не знаю, нехай воно процветает и стоит краще. Хорошим, красивым. Хорошие дороги. З квітами, багато молоді, дітей. Красиве місто, багато людей, де є куди піти, чим зайнятися. Люди добрі. Ми самі не місцеві, ми з міста Борислава, але для нас Хмельницький дуже гарне місто. І мені здається, що саме місто для туристів буде взагалі дуже гарним. Тут є де відпочити, де піти. Дуже гарні парки тут є. Ну, взагалі місто дуже гарне. Щоб міняти щось у місті, воно і зелене, і гарне, і молоде. Але те, що в державі, то це, певно, що трошечки коректувати необхідно ті процеси, які відбуваються. Да. Це наше рідне місто, воно найкраще, воно не порівняти ні з чим. Тому що тут народилися. Ще коли по нашій центральній вулиці їздили тролейбуси, річка, парк, не було ще в нас такої інфраструктури, скажімо, базарів, толкучка, не було цього. Затишне, спокійне, привітне, зелене, прекрасне місто. Він дуже гарний, там дуже цікаві будівлі. Я сам не горожан, я сюди приїхав недавно. Лебідь Плаза, мені кажеться, офіс-центр і багато місць. Я просто Хмельницький ще не дуже знаю, так що... Уютністю. Затишком, теж тим, що всіх знаємо. Хоча я народилася у Львові, але я вважаю Хмельницьке найкращим містом. Зі святом вас, хмельничани! Привіт, ви любите Хмельницький? Це наше рідне місто. Воно гарне, веселе. Завжди якісь цікаві розваги. Я дуже сильно люблю своє місто Хмельницький. Ось таким наше місто бачить хмельничани. Шкільна форма, пережиток минулого чи необхідний дрес-код для школярів? Над цим питанням дискутують вчителі, батьки і учні. А що про шкільну форму думають наші хмельничани? Давайте дізнаємось. Іменно зараз літом ходити в жилетки дуже жарко. Я вважаю, що діти все-таки в школу повинні ходити в форму. Но єдине, що вона повинна бути доступна всім, тому що вона дуже дорога, і практично бувають такі сім'ї, де не можуть дозволити собі її купити. Вот, поэтому... А ходити, вот, кожен має доход різний. Один багатий приходить, другий бідний. А треба, щоб були як-то рівненько в школі всі, не чувствували себе ущербним. Шкільна форма – це минуле. Хай діти креативлять і придумують щось нове в одязі. Ідіть до президента і відмініть шкільну форму. Нормально. Нормально. Да. Ви б хотіли, щоб її відмінили? Да. На всю життя. Чому вона вам не подобається? Тому що скучна форма і дуже тяжко знайти якусь нормальну. Мені капельку вона подобається. Чому вона тобі подобається? Ну, того, що там в неї красива юбочка і там сказала, все таке. Хорошо, треба вдягати шкільну форму, ми ходимо. Сьогодні я просто вдіта не так. I just wanna be human. Can you give me something real?
Дякую. Отже, як бачимо, є різні думки з цього приводу. Дослухатися до них чи ні, вирішувати вам. До зустрічі! Так, нехай розберуться. Та ні. У них буде перше побачення. Вставайте, вставайте. От пощастило людям. Та-да. Прикольно. Ой, хотіла би я так закохатись. Навіщо ти мене тоді била? А? Я сама не пам'ятаю. Ось так, ходиш до школи, ходиш і розумієш, що закохалася в однокласника. Здавалося, і що тут такого складного? В тебе ще багато можливостей заговорити. Попросити олівця чи ручку. Ти можеш кожен день вдягатися як принцеса і з'являтися перед ним у всій красі. Так у чому ж проблема? А у тому, що ви знаєте один одного з першого класу. І мало того, бачитесь на уроках, на перервах. І звичайно ж, тепер він став справжнім красенем. Але ж він не знає, що ти більше не дивишся на нього, як на простого забіяку. І тому може подумати, що ти просто смієшся з нього. Тоді доведеться його в цьому переконати. Наприклад, ти можеш вести себе з ним, як з другом у компанії. Але не забувай про звичайний, але уже перевірений флірт. Швидкий погляд з-під вій, усмішка. Розмовляй з ним, як з приятелем, але більш ніжніше. Слухай його з цікавістю, і тоді хлопець відчує себе неперевершеним оратором. А все решта за ним. Він обов'язково буде тебе завойовувати. Але якщо юнак навчається у іншому класі, доведеться дещо змінити підхід. Найперше, тобі потрібно заявити про своє існування. Наприклад, зіштовхнутися у коридорі, щоб аж книжки попадали з рук. І дивитися прямо в очі. Після кількох таких непередбачених зустрічей він обов'язково захоче з тобою зустрітися. Але у подальшому вітайся з ним перша. Привіт і побігла у справах. А ще, знай, де він тусується, і тобі потрібно зовсім випадково з'явитися з подружкою біля його компанії. А вірна подруга обов'язково зробить свою почесну місію. Вона буде тебе хвалити за успіхи у школі, у танцях чи у спорті. Словом, хвалити, хвалити і пишатися тобою. Та при цьому ти маєш бути дуже скромною та ввічливою, щоб хлопець не побачив перед собою хвальковитий дівчисько. Після цього твій обранець зрозуміє, яка ти чарівна і весела. Але якщо він не насмілиться розпочати розмову першим? Тоді потрібно дещо змінити підхід. У твоїй кишені повинна бути в'язка старих непотрібних ключів, брелок або купюра, яку ти будь-ким-то піднімеш з асфальту і запитаєш, це часом не ти зронив? Якщо почуєш у відповідь «ні», тоді не соромся і скажи, що ти просто помилилась. І запам'ятай, щоб у хлопця склалося гарне враження про тебе, розмовляй не дуже голосно.
чітко вимовляє слова і підтримує розмову на будь-яку тему. І для цього потрібно зробити домашні заготовки. І ніколи не затягуй розмову. І прощайся з усмішкою. А тепер чекай хід у відповідь. Він обов'язково захоче з тобою ще раз зустрітися. Па-па! Пока!